червні 2018-го, коли було остаточно заявлено про початок ремонту вулиці Шмідта, замовником робіт і де-факто відповідальним за якість їх виконання став Покровський водоканал. Його керівник Володимир Хижняк сьогодні говорить, підприємство хоча і є замовником робіт, але власних дорожніх фахівців чи відповідальної техніки немає. Тому вирішити проблему мешканців вулиці Локомотивна, які просять хоча б прибрати купу землі, не в змозі. У нас нет дорожных служб на нашем предприятии, мы не располагаем такими ресурсами, мы являемся заказчиками работ только по улице Шмидта. То есть вот эта проблема, кто должен ее решить? Естественно, подрядчик или, я не знаю, городские тогда службы, которые располагают такими ресурсами. При цьому Володимир Олексійович розповідає, з квітня підрядник товариства ДС-Промгруп на Шмідта не працює. Причиною стало те, що виникли певні питання до якості вже виконаних робіт. Когда вот лежит асфальт, понятное дело, взяли пробу, вроде все нормально. Но когда кусок дороги видим, оно щебеночная, вот эта песчано-щебеночная смесь вроде не та, которую мы видели раньше на работах. И она, получается, не накрыта асфальтом, она очень доступна. Когда начали задавать вопросы по поводу качества материалов, начали переписку, начали требовать техническую документацию на применяемые материалы, мы увидели о том, что он спустя неделю-полторы свою технику убрал из объекта, остался там один каток, и тот, по-моему, в состоянии нерабочем. З того часу, за словами Володимира Хижняка, вони шлють підряднику листи, на які не отримують відповіді. З початку року від Покровського фінуправління міськводоканал отримав 6 мільйонів гривень на ремонт вулиці Шмідта. Гроші були переведені на рахунки виконавця робіт. Останній їх засвоїв, але не так, як очікувалось. Мова йде про ділянку від магазину «Космос» до 14-ї школи. До конца текущего месяца решение будет принято. До конца июля будет принято решение. То ли мы продолжаем с ним работу и даем ему возможность устранить недоделки, которые выявлены, или он докажет о том, что материалы соответствуют проекту, или будем расторгать договорные отношения. Відповідно угоди планувалось витратити 184 мільйони гривень на ремонт вулиці Шмідта. Більшість суми – це обласні кошти. 70% повинні були піти безпосередньо на дорогу, решта – на облаштування освітлення, тротуарів, заїзних карманів, зупинок.